як і попередні доповідачі стосовно цього законопроекту, я також дуже прошу вас підтримати Закон про Національну комісію регулювання ринку енергетики і комунальних послуг в першому читанні. Чому цей законопроект є важливий? В першу чергу, я хочу сказати, що це не є першою спробою українського парламенту легалізувати і надати законодавчий статус комісії з регулювання ринку енергетики. Наразі нашим пріоритетом в Комітеті палива енергетики є демонополізація ринків енергетики. Ми вже прийняли закон про ринок природного газу, і зараз на часі закон про ринок електричної енергії, і повноцінне функціонування цих законопроєктів і цих ринків неможливо без незалежного регулятора. Також прийняття цього законопроекту є частиною наших євроінтеграційних зобов'язань перед Європейською комісією, Європейським Союзом, а також перед енергетичним співтовариством. Прийняття цього законопроекту дозволить зробити комісію більш прозорою, більш публічною, більш ефективною, політичною, фінансово незалежним органом. В першу чергу, в цьому законопроєкті, який є напрацюванням комітету, також міжнародних організацій, громадянського суспільства, у нас робота над цим законопроєктом була більше року, а ми заклали основи операційної незалежності, а саме записали критерії відбору комісіонерів, критерії створення незалежної конкурсної комісії, яка буде відбирати комісіонерів, заклали фундамент фінансової незалежності, коли комісія не буде залежна від того чи іншого органу їхніх бюджетних асигнувань, а буде мати комісіонер достойну ринкову заробітну плату і зможуть фактично працювати незалежно. Також ми заклали принципи ротації, чого не було до цього, тому що на даний момент комісія працює виключно на підставі указу президента України і фактично немає цих принципів закладено в даному указі. Тому я дуже прошу вас підтримати цей законопроект. Він є надзвичайно важливим для демонополізації ринку, для створення більш прозорих умов діяльності гравців ринку енергетики. Також для споживачів це дасть можливість зрозуміти, яким чином формуються тарифи на електроенергію, газ, на комунальні послуги, і дасть можливість розуміння прозорості формування цих тарифів. Тому дуже прошу вас проголосувати за цей законопроект в першому читанні, і також комітет бере на себе зобов'язання доопрацювати цей законопроект до другого читання з тим, щоб всі неузгодженості були вирішені до того, як ми будемо голосувати в другому читанні. Дякую.